Сьогодні рішення про початок переговорів про вступ в ЄС. Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота. Інтегрувати державу, всі інституції, всі норми, все це до Євросоюзу. Але зробимо. Україна вже не раз доводила, на що ми здатні. Буде інше переможне рішення. Буде час, коли зможемо відсвяткувати вступ України в ЄС. Зараз в Україні багатьох піднесений настрій, і це важливо, це мотивація. Я вітаю всіх вас, кожного і кожного, з тим, що вдалося. Вдалося усім нам, хто єдністю України зміцнює єдність Європи.